Вітаю всіх, з вами я Лідія Григорєва, і сьогодні ми знаходимося у Новій Каховці, у загальноосвітній школі номер 3, де було минулого ще року впроваджено пілотний проєкт нової української школи. Ми зараз поряд з директором, яка розповість, чому пілотний проєкт з'явився на базі саме цієї школи, і про певні результати. Вітаю вас. Добре. Ірина Петрівна, ви минулого року яким чином потрапили в десятку шкіл, на базі яких було заявлено пілотний проєкт нової української школи? Справа в тому, що був оголошений конкурс Міністерства освіти і науки України про те, що буде пілотне впровадження нової української школи. І так як ми займаємося експериментальною діяльністю вже дуже давно, знаємо свої сили, поспілкувавшись з вчителями, адміністрацією та батьками, вирішили спробувати щось нове та цікаве, яке пропонувало Міністерство освіти і науки України. Таким чином подали заявку і пройшли в 100 шкіл України із цього питання в нова українська школа, пілотні класи. І ось ми почали працювати з 17-го року вже над питаннями нової. Проблем не було, вам відразу поставили обладнання, меблі, кадри. Чи проблеми вирішувались крок за кроком? Справа в тому, що проблеми були, і була проблема єдина – це матеріальна база. Обіцяли нам, що зроблять багато, але, на жаль, спустили все це на місцеву владу. Місцева влада посередині року не могла ніяких коштів виділити, такі, які потрібні були, величезні. Тому все ж таки вийшли з того, що у нас було, і плюс міський голова разом з своїми заступниками нам додали те, що хоч якось можна було полегшити працю і діяльність наших вчителів та учнів. Так як в школі вже давно були одномісні парти, були меблі, було багато дидактичного матеріалу, ми перероблювали із старого в нове, тому що не так сильно воно відрізняється. Хотілося б за європейськими стандартами, але виходило з того, що є. Найголовніше було – це кадри. Кадри – це найперше. Є кадри, кадри вирішують все, ми це знаємо. У мене була проблема, в одному класі у мене змінилося за півроку 3 вчителі, тому що не кожен вчитель зміг перетворитися відразу в таку чарівну фею, яка може все зробити з класом, де 30 учнів. Але ми вирішили це питання, і сьогодні ми в другому класі пілотному вже радіємо з того, які в нас діти. Ми спостерігали за ними в першому класі, як це було тяжко. І сьогодні в другому класі вони вже самостійні, впевнені, разом з вчителем крокують по стежці нової української школи. Я дуже завдячую академії нашій. Ми дуже тісно співпрацюємо з Анатолієм Миколайовичем Зубко, Комінари з Тетяною Ульямівною, також із Стрєбною Ольгою Володимирівною, Клюєвою. Дуже приємно, що вони нас не кидають ні в якому разі. Але забезпечення держави на сьогодні ніякого не дає для пілотних класів, хоча видавництва і Ранок, і Основа допомагають нам обов'язково зошитами, підручниками на безкоштовній основі. Міська влада в цьому році до пілотників дуже уважно віднеслася, забезпечила їх технікою, тому що ви знаєте, що техніка весь час повинна обов'язково обновлюватися. І тому наші вчителі сьогодні 100% забезпечені всім тим, що потрібно. Але дидактичний матеріал ще у нас кульгає. Як повинен змінитись вчитель в новій українській школі? Що він повинен вміти? Вчитель нової української школи, по-перше, повинен бути патріотом вчительства. Він повинен з учнем крокувати на партнерських засадах, працювати. Сьогодні вже нема такого, що указкою по столі грюкнув і учень все зробив. Ні в якому разі. Сьогодні вчитель має бути порадником, радником. Він повинен направляти дитину, в яку сторону рухатися, повинен допомагати. А учні, вони такі творчі, що вони зроблять все самі. Вчитель має бути фізично підготовлений, він має бути морально налаштований, він має бути витриманий. І, в першу чергу, у нього має бути гарна зарплатня. І я дякую ще раз міському голові, у нашому місті залишається престижність 20%. І з 1 січня вчителям пілотних класів я маю змогу платити вже 30%. По закону можна це робити з 1 вересня було, але так як ми місто обласного значення і в Україні 255 міст, таких як ми, потерпали від нестачі коштів, і наша міська влада, Володимир Іванович на рівні асоціації міст, малих міст України, Володимир Миколайович їздив весь час у міністерство, і таким чином ось в грудні місяці ми отримали всі гроші, які заявляли.
Тому на сьогодні я вважаю, що вчителя має бути достойна зарплатня. І у нас залишилися кошти на преміювання. І ми ділили ці кошти разом з адміністрацією, з головою трудового колективу. Так от, в першу чергу, найбільше коштів отримали у нас це пілотні, вчителі пілотних класів. Вони отримали більше в 3 рази, ніж вчитель, методист з вищою категорією і так далі. Вони отримали 3 рази. І ніхто навіть, я оголосила всьому колективу, сказали всі правильно, Ірина Петровна, дякуємо вам, що саме пілотних класів ви підтримали. Я їх підтримую завжди.